свій єдиний вихідний і одночасно день народження житомирянка провела у колі незнайомих жінок. Бо ж сидіти на місці, поки наші хлопці захищають державу, не змогла. Поки мене не поздравили і син не поздоровив, то я б навіть її забула, що сьогодні такі. Да. У мене було зовсім... Бо я працювала ці дні, бо я роблю. Так як сьогодні вихідний, я вирішила, що я краще прийду сюди. І таких відданих жіночок тут кілька десятків щодня. Вони з'їжджаються сюди з різних куточків Житомира і плетуть для наших військових маскувальні сітки. Скільки людей, дівчатки, збираються, саме важливе. Дуже хочу нашим показувати, розказувати. Наші діти. Хтось готує тканину для сіток. Матеріал сюди зносить усе місто. Ріжемо полосочки тканини на сітку. А дівчата плетуть сітку. Інші в'яжуть шнурки. Працюємо. Спочатку ріжуть дівчата носки на такі ленти. Потім ми беремо, зв'язуємо по три таких шнурка, щоб було зручно зав'язувати шнурків, які будуть чи пісок засипати, чи ще все, що потрібно. І у кожного тут своя історія. До прикладу, здебільшого у всіх сини чи чоловіки на війні, а сидіти без діла не змогли жінки. Ледве стримуючи сльози, пані Тетяна каже, що й сама готова боронити своє місто. І дякуємо своїм нашим хлопцям, які нас захищають. Ми нічого не боїмося. Закінчиться патрони, будемо бити руками. Радить росіянам йти геть з нашої землі, поки можуть, бо ж в іншому випадку стануть просто добривом для української землі. Будемо ходити стільки, скільки потрібно це робити, поки загарбники не підуть з нашої землі. А якщо не підуть, то ми їх тут поховаємо. Пісні, чай і трохи їжі. Так щодня проходять будні цих жінок. Стоять тут зранку і до вечора, поки не замерзнуть або не почнеться комендантська година. І оце вкотре доказ, що українців не подолати. Кожен допомагає, як тільки може, і стоїть до останнього. Вощали, навіть кочеришки, ковришку. Дідушка з бабушкою тут поряд живуть.